Сьогодні у ранку лайв будемо говорити про відпочинок для тіла та душі. Масаж. Як навчитися відновлювати свій енергетичний ресурс? Сьогодні будемо розбиратись разом із нашою ранковою гостею. Вітайте у студії Інна Столярчук, засновниця студії Інсайт та майстриня масажу. Доброго ранку. Доброго ранку. Найперше, що мене цікавить, як ви прийшли до масажу? В який момент і чому ви вирішили цим займатися? І, можливо, навіть вирішили, що це точно ваше, що все, що було до того, ну от таке, а от це моє покликання, моя професія. Насправді все відбувалося дуже просто і непросто. Будучи в декретній відпустці мамою двох дівчаток, я завжди собі задавала питання, а хто я? Ну, мама – добре, дружина – добре, дочка – добре. Але хотілося чогось такого, якось зрозуміти, хто ти є, ну, тобто, якось зсередини воно йшло ці запитання. І коли ці запитання вони мені задавались в голові, я якось почали притягуватися люди. Я познайомилася з Вікторією Лотиш, духовним нумерологом, до якої попала на приватний прийом, на приватний запис, і якось вона мене прорахувала по моїм цифрах даті народження, і ми дійшли до того, що в мене є дар лікування руками. Це якось звучало спочатку, ну, не знаю. Неочікувано. Неочікувано, який дар, ну, як будеш ти лікувати руками. Ось, і вона мені порадила піти на повчитися масажу. Я пішла на звичайні загальні курси, і там все. Там я зловила дзен. Мені воно дуже зайшло. Якось була голодна на запитання, якось хотілося нового, якось, ну, я летіла туди. І настільки мені хотілося і ще більше, і глибше дізнаватися. І по закінченню курсів я зрозуміла, що треба рухатись далі. Сидіти і просто мріяти, і завершити курси – це несерйозно. І якось хотілося далі розвиватися. Я пішла на підвищення кваліфікації до своїх певних вчителів. Ось, і відкрила свій кабінет. Відкрила свій кабінет з одним потенційним клієнтом. Це був мій чоловік. Йшла, ну, якось нікуди. Тобто так ризикнули. Просто це був ризик, але якось воно йшло все легко. Мені хотілося купити те, і свічки, якісь аромалампи, якісь масла. І якось воно настільки йшло легко, що я зрозуміла, що то, напевно, ну, буде толк в тому. І дуже важлива віра. От коли в тебе повірили, ти прийшла додому, розказала, ось, я хочу цим займатися, і в тебе повірили, купили тобі кушетку, так як зробив мій чоловік, і сказав, зроби мені масаж, все. Якось воно просто йшло дуже легко. Ось так. Ви як людина, яка працює у цій сфері, яка допомагає людям, яка таким чином теж от заробляє кошти. Для вас особисто масаж, що це? Це, по-перше, здоров'я. Це іде відчуття, це наповнення енергією якоюсь такою позитивною, це відпочинок. Ти відключаєшся від якихось зовнішніх проблем, від суєти, від якихось вібрацій низьких. Наприклад, мені хочеться послужити людині. Коли вона приходить до мене, я її вже люблю. Мені хочеться її огорнути в якусь таку турботу, як маленьку лялю, знаєте, покласти спати. Мені навіть дуже хочеться, щоб люди спали в мене на масажі. Це не болісний масаж, навіть антицелюлітний. Ось, хочеться, щоб прийшла людина з одним настроєм, вийшла з іншим.
Ось так. Якщо взагалі говорити про те, як ви змінились і відкрились. От дивіться, в один момент, можливо, того не очікували, а зацікавились, спробували себе у нумерології, так? Тут знову почали навчатись опановувати масаж. Як ще ви особисто по своїх відчуттях відкрились, поглянули на себе з іншої, можливо, сторони, що от ви і в тому напрямку можете працювати, відчувати, і от такою є? Дивіться, змінює насправді не масаж, змінює Господь. Я в це, ну, тобто, це моя позиція. Тому якось, коли почався якийсь розвиток духовний і почав щось розуміти, якось почав аналізувати, змінюватися на краще, очищатись, якось тоді от і почалося, от прийшов той масаж, прийшла та сама Вікторія. Тобто автоматично все почало. Так, почало просто притягуватися. Коли і слава Богу, є вчителі, яких може щось повчитися, щось зрозуміти, і ну, змінити свою, так сказати, свої окуляри. Зараз можна вже сказати чітко, ось це моє покликання? Можу, тому що я там відпочиваю. Я не можу сказати, що я йду на роботу. Я просто там, ну, я навіть не можу передати, мені там добре. Приходять до мене люди, всі дуже класні дівчата, з якими мені приємно поспілкуватися. Приходить людина з якимсь запитом, навіть з якоюсь проблемою. І мені настільки приємно, коли вона там передзвонить, чи напише, чи там відгук залише. Мені не болить, мені так класно, мені взагалі дякую, все. Не треба якось більше нічого. От, наприклад, це для мене ну, найвища точка, коли людина дякує, що їй було добре. Зв'язок, відповідно, так, вибудувався максимально міцний, і він от такий взаємний. Якщо говорити про масажиста і людину, клієнта, яка приходить, тут зв'язок максимальний, так, і контакт. Так. Яким цей контакт має бути правильний? От що я маю відчувати, що паралельно ви відчуваєте і чи відчуваєте, коли працюєте з людиною? Дивіться, приходить людина, коли вона там йде підготовка до масажу, ми розмовляємо паралельно. Я вже бачу, от чи їй щось турбує, чи вона просто прийшла розслабитися, відключитися. Ось, і якось іде, відчувається, чи людина взагалі не хоче говорити. Вона хоче просто полежати, поспати, щоб її помасажували. Вона собі вийшла з гарним настроєм. Ну, тут якось воно йде на такому рівні. Я відчуваю, наприклад, чи людина хоче зі мною спілкуватися, чи вона хоче просто отримати масаж. І, ну, як... Але ви теж підзаряджаєтесь, чи тільки віддаєте от ту всю енергію, яка вас переповнює? Я не, ну, мене підзаряджає саме те, що людина прийшла до мене. Все, мені це саме основне. Віддати своєї енергії, так, я віддаю, тому що в мене її дуже багато. Я навіть по собі знаю, я можу водночас робити багато справ. І, ну, тобто, тому я знаю, що в мене її багато. Навіть по нумерології духовній Вікторія вирахувала, що її дійсно багато в мене. Тому я можу її з радістю ділитися своїми клієнтами, пацієнтами. Ще частенько можна почути, і це я не говорю зараз абстрактно, це до мене звучало. В своєму житті я була раз на масажі, потрібно було. От не так, що хотілося відпочити, а справді було потрібно. І що я почула, що в мені багато зажимів. Йдеться не лише про тіло, так, а ось і психологічно. Мабуть, те, як я лежала, я не знаю, поводилась, от такий висновок масажист так зробив. Дивіться. Чи дійсно так буває? Дивіться, взагалі ми є тим, про що ми думаємо? Ми починаємо шукати, бігати по лікарнях, там, лікувати щось. А ми не задумуємося про те, що нам треба якось позитивніше думати, мріяти, просто бути як дитиною. Просто очищатися, не ображатися, не сваритися. І все, і багато болячок відійде.
їх просто не стане. Треба якось більше надихатися, робити те, що подобається, займатися якоюсь творчістю. Зараз такий трошки складний час, і віруси, шміруси, але потрібно якось знаходити тих світлячків і до них тягнутися. Так, а ще мені хочеться сказати, що потрібно навчитись відпочивати. Я не знаю, але здебільшого мені здається, що от звертаються до послуг масажистів, йдуть на той масаж от з якоюсь лікувальною метою, так щось заболіло, а от щоб для себе от просто знайти ту годинку і відпочити. Мені здається, що менше людей от вміють так. З вашого досвіду, ми відпочивати, розслаблятись вміємо, чи ні, чи все ж таки от... Бо потрібно. Треба навчитися просто приділяти сам для себе трішечки часу, любити себе. А любити себе – це відпочивати. Не бути білкою, не бігати, не гонитися. Зараз якраз починаються свята, суєта-сует, всі летять, всі біжать. Зупинитись треба трошечки. Зупинитися, воно просто перезагружає. Як от комп'ютер перезагружається, так само людина може перезагрузитись. І вже з іншим настроєм, з іншими емоціями йти далі. А як це робите особисто ви? Перезавантажуєтесь, зупиняєтесь і відновлюєтесь? Що для вас є от точно таким ресурсом, що ви знаєте, що ви звідти почерпнете, відновитесь і зможете знову в бій допомагати бути щасливішими іншим? Для мене три є фактори. Угу. Це духовні студії з священником, друге – це паломництво. І третє – спілкування з духовними людьми. От я роблюся інша. Як тільки я людина, так само, як і всі, як тільки я відчуваю, що мені щось десь не то, в самої навіть бувають якісь зажими, так, все, я знаю, мені треба або їхати в паломництво, або йти на студії, або спілкуватися от з друзями. Щоб не вигорати. Так, щоб не відчувати оцього вигорання. Так, правильно. Також є розуміння, щоб розвиватись, щоб ріст той був, він був прогресивний, має бути якась мотивація. Фідбек від людей, задоволених, щасливих – одна справа. А що ще для вас особисто є мотивацією? Ось для мене є люди, мене вони мотивують, ті, які йдуть до своїх цілей, які розвиваються, але це все йде якось так з добром, без гордості, якось так, знаєте, ну, тут, знову ж таки, не переплутати, можна так мотивуватися, щоб потім почати заздрити і щось якісь шукати недоліки. Ні, якось треба спокійніше, люди надихають. А ви відчуваєте, що працюючи масажистом, ви ще й починаєте занурюватись у сферу психології? Відпрацьовувати масажист, трішечки психолог? Так, психологія – це наука про душу, але більше психосоматика от мене цікавить, тому що вона йде на рівні от тіла, фізіології. Да? От, наприклад, думка зайшла, людина, от, наприклад, образилась на когось. Я навіть над собі знаю, будучи на когось там ображеною, да, мені пече під лопаткою. Тобто це треба розібратися трошки якось в цих своїх внутрішніх моментах. Але є зв'язок. Я розумію, що в кожного воно індивідуально і потрібно от знайти своє, але оця біль в спині, так, інколи важкість в плечах ми теж відчуваємо. Да, ми забагато на себе беремо, ми думаємо, що ми можемо все контролювати. Тому йде комірцева зона, проблеми. Так. Я відразу чомусь по собі. Ми хочемо, щоб ми все було під контролем і все було так, як ми хочемо. А так не буває деколи. А поясниця? Я думаю, теж багато хто зіштовхується біль в поясниці. Поясниця. Треба копати, мабуть, те, що... Так, треба розбиратися, тому що кожна біль, кожен десь на щось нам болить, це, ну, це дуже цікава сфера, і треба, ну, розбиратися. То не так все просто. Масаж. Якщо говорити про період зимовий, так? В принципі, ми знаємо, які популярні види влітку, та особливо для жінок, там ми говоримо про різноманітні антицелюлітні. Якщо говорити про зимовий період, от чим корисний масаж?
Він і корисний і взимку, і влітку. Немає різниці. Головне, щоб там, де ти робиш масаж, було тепло. Тепло, і тому що, ну, тобто, комфортно, я естет, я люблю, щоб було чистенько, для кожної своє полотенечко людини, для кожної своя простиночка. Але, ну, мусить бути просто тепло в кабінеті, я рахую так, щоб не змерзла людина і все, а немає там чи літом, чи весною. Якихось критеріїв. Але кому б ви точно радили сходити на масаж? Можливо, хтось зараз дивиться нас, з наших глядачів, якісь, я не знаю, симптоми, дзвоники, а сходіть. Схудити, хочеться порадити просто мамам. Мамам, які мають дітки, які заклопотані і не мають можливості вирватися, але виривайтесь, мамочки. Тому що ви будете дарувати любов, як ви будете задоволені собою, ви будете в хорошому настрої, і вдома всі будуть щасливі. Від того, ще мама будете... зможе відіспатися, хоча б годинку. Хоча б годинку відіспатися, звісно. Чи потрібна обов'язкова консультація з лікарем, можливо, з фахівцем, з вами перед тим, от як приходити, обирати собі? Є такі моменти, приходять люди, і дійсно я бачу, є проблема. Якщо я її не можу осягнути, я її перенаправляю до людей, які дійсно кваліфіковані в цьому, які в медицині, і я знаю, що я не подужую це, то я знаю, куди може людина піти, і ідеї можуть допомогти, це нормально. Ще один цікавий вид масажу, я його для себе відкрила, навіть скажу, де завдяки такій соціальній мережі, як Інстаграм, сьогодні це популярно, от бачила я це на блогерах, я думаю, що і багато хто інших це бачили, тейпування, тобто масаж за допомогою, я так стрічок поясню так глядачам, які не розуміють, за допомогою таких стрічок на певну ділянку тіла їх наклеюють, закріплюють, от що це таке? Це дуже цікава методика, кінезіологія. Це дійсно, це стрічки, наклейки, які, там, наприклад, відбувається так. На певну ділянку наклеюється аплікація від больових синдромів, наприклад, від кіфозів, від лордозів, від сколіозів, естетичні є аплікації, від целюліту. Ну, там багато є, тобто багато що можна наклеїти, дійсно. І воно, ну, якщо це систематичність, якщо його робити, якщо його в комплексі, наприклад, харчування, якісь фізичні навантаження, воно дійсно є дієве. Ми привикли... Чомусь ми привикли так, хочеться за один раз, як чарівна таблеточка, щоб допомогло зразу. Так. І так не буває, це треба трошки попрацювати і над собою, і якщо це в комплексі, то це дійсно, це буде результат. Якими конкретно видами масажами займаєтесь ви, от що до вас можна звернутися? Лікувальні, лімфодренажні, інструментальні, навіть є трішки мануальної терапії. Ось це також від запиту. Я дивлюсь, наприклад, от по людині, от що б їй би хотілося. Їй хотілося поспати, якось так більш розслабитися, чи, наприклад, от вона хоче схуднути, їй треба більше якось антицелюлітний додати. Техніку. Ну. Таким чином комбінуєте. Да, а ви особисто якому надаєте перевагу? І чи взагалі вистачає часу на масаж для себе? Вистачає. Я раз в два тижні, раз в тиждень я ходжу на масаж. У мене є масажист, і ну, мені так легше. Це наповнення, це розслаблення. Ну, це класно. Масаж – це класно, насправді. Як до вас записатись, куди звернутись і за скільки часу це найкраще робити? Телефон, Інстаграм, Фейсбук. Нема проблем. Я записую, в мене, наприклад, я працюю три рази в тиждень. Понеділок, середа, п'ятниця, тому що в мене є дітки ще, хочеться їм приділяти увагу. Ось, так само хочеться і навчатися. Тому що я своїми клієнтами розвиваюся так само. Мені дуже цікаво. І чому інсайт? Тому що я ловлю ті інсайди з людьми. Ось. Ну, записатися дуже легко.
І наостанок від мене ще таке запитання. От кінець року для вас – це підбивання підсумків за той рік, який минув, так, 2021, чи для вас це вже прогнозування і ставлення цілей на майбутнє, так, у нас рік тигра? От як то? Ніяких цілей не ставлю. Просто уповаю на Всевишнього і знаю, що якщо будеш з Богом, все буде добре. Якщо більше така йде вдячність. Вдячність, ну, за все, що я маю. Вдячність за те, що відкрила той масаж. Вдячність, що притягнулись люди. Вдячність за вчителів. І дякую вам за те, що завітали, трішки поділилися своїм внутрішнім світом, своїм баченням. Зичу вам розвитку, щоб ось це натхнення, запал ваш, вони не зникали, а тільки от справді допомагали вам і допомагали іншим людям теж, які приходять до вас, які звертаються, які оточують вас. Можливо, знайти себе. І найпростіше – це відпочити, бо для нас це дійсно важливо.